Взимку дорога може стати небезпечним місцем як для водіїв, так і для пішоходів. Міський голова Віталій Малецький постійно вимагає від комунальників стежити за станом дорожнього покриття у Кременчуці, аби гарантувати безпеку всіх учасників дорожнього руху. Саме тому за дорученням керівника міста працівники комунального підприємства шляхово-ремонтно-будівельне управління проводять поточні ремонти в різних частинах міста, зокрема і на Крюківському мосту. На виконання доручення міського голови забезпечення безпечних умов пересування автошляхами міста Кременчука наше підприємство виконує постійні роботи з ліквідації ямковості на всіх дорогах нашого міста. На даній ділянці це мостовий перехід через річку Дніпро. Виконуємо роботи з ліквідації ямковості з застосуванням колодного асфальтового бетону. Дорожники проводять поточні ремонти асфальтного покриття на вулицях Ізюмова, Чкалова та на провулку Медовому. На вулиці Вадима Пугачова бригада комунальників ліквідувала ямковість за допомогою дорожнього катка та рециклера. Бригада у нас виконує роботи з ліквідації ямковості на вулиці Вадима Пугачова, там з приміненням регенератора асфальтобетону. Ще одна бригада виконує ліквідацію ямковості з шляхом підсипання відходом холодного фрезерування. Це на вулиці Чкалова, переулок Медовий, вулиця Ізюмова. Поточний ремонт доріг проводиться в зимовий період. З настанням весни працівники ШУРБУ повернуться до повномасштабних ремонтних робіт. Робота з ліквідації ямковості виконується в міжсезонний період, коли не працює асфальтобетонна дільниця. Ці роботи направлені на те, щоб забезпечити безпечні умови пересування містом, а при настанні відповідних погодних умов і при запуску асфальтобетонної дільниці вже будуть на цих ділянках проводитися повномасштабні ремонти. Дар'я Якимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.